Друзі, радий знову вас вітати на нашому каналі. Це черговий випуск відеоблогу з майстерні. Як я чую від багатьох власників Benelli Supernova, процес розбирання дурноспускового механізму – це для досить багатьох таке собі випробування на міцність нервів, на важність. Я хочу допомогти сьогоднішнім відео людям, які не наважуються розбирати свій ОСМ, і покажу, як можна швидко, без зайвих складностей, розібрати частково дурноспусковий механізм, наприклад, для зняття кнопки запобіжника, для зняття курка, для зняття розмикача, заміни пружини курка, заміни копачка курка, чи, знову ж таки, заміни, наприклад, пружини шептала чи самого шептала. Зараз я покажу, як це зробити. Відео буде записуватися в режимі реального часу, і ви зрозумієте, що нічого нескладного немає. Тому поїхали. Ну що ж, оскільки я обіцяв це зробити в режимі реального часу, то поїхали. Значить, спочатку знімаємо D-ring. Я його добре встановив правильно, тому це, напевно, буде найскладнішою частиною сьогоднішнього квесту. Виймається воно. Так. Це кільце. Є, викладемо подалі. Так, далі. Видавлюємо задній пін. Трубчастий, основний. Знімаємо його. Групу спускового гачка чіпати не потрібно. Тепер заднім пином виштовхуємо передній пін. Тільки виштовхуємо в зворотньому напрямку від положення правильної установки. Знімаємо перехоплювач. До речі, хочу вам показати, щоб двічі не вставати. Тут бачите, я заклеїв. Я заклеїв гніздо штифта або піна, який тримає пружину розмикача. Оця пружинка, я зараз припідняв. Вам її видно. От вона. Бачите? Навіщо я це зробив? Справа в тому, що цей пін після зняття розмикача, коли пружинка розслабляється, знімається напруга, випадає досить легко. А от поставити пружину на місце, наживити цей пін потім в напруженому стані досить складно. Тому раджу зробити так, як я. Щоб при черговому розбиранні, там для обслуговування чи заміни, не згубити його. Отже, зняли передній пін. Замінили його на задній з інакшого боку. Ну і тепер поступово ми можемо отримувати доступ до потрібних нам частин ОСМ. Наприклад, нам потрібно зняти сам розмикач. Трошки висунули пін. Розмикач вийшов з свого гнізда. Після цього ви можете зняти копачок пружини курка. Саму пружину курка. Уявімо, що вам знадобилося щось зробити з курком. Ще трошки висовуємо пін, отримуємо доступ до курка. Є. Далі я вам обіцяв, що ми дійдемо до... Ставлю курок на місце. Ми дійдемо до кнопки запобіжника, до шептала. Значить, рухаємося далі. До речі, коли ви збираєте таким чином, то можете через трубчастий отвір бачити, що у вас там відбувається. Так, переходимо до шептала. От воно. Видавлюємо штифт, який отримує шептало. Притримуємо шептало трошки пальцем. Воно таке досить... Там пружина не занадто сильна, але краще притримувати. Все. Тут ми отримали доступ до шептала. Можемо її зняти.
тепер у нас відкрився доступ до запобіжника. До кнопки запобіжника. Так, щоб не гратися потім довго з цієї пружини, я зараз замінив її. Так от. Є тримач. Що ж, переходимо до зняття запобіжника. Включаємо. Обов'язково для правши кажу, включаємо запобіжник. Потім намацуємо планжер під запобіжником. Пам'ятаємо, що він знаходиться під ним. Коли ви будете дивитися зверху вниз, вам буде трошки зручніше. Я зараз змушений то робити майже всліпу, бо не маю змоги проконтролювати свої дії, оскільки камера заважає. Але десь я на вірному шляху. Сподіваюсь, вам видно, і я не дарма. Зараз страждаю. Вишукуючи цей планжер. Так. Нарешті. Все. От. Як бачите, показався червоний поясок. Це значить, що запобіжник вийшов. От, як бачите, воно в режимі реального часу все робиться досить легко і досить ненапряжно. Ну що ж, друзі, як бачите, процес доволі нескладний, і я сподіваюся, що якось сьогоднішнє відео допоможе вам обслуговувати ваш давноспусковий механізм без зайвих нервів і зайвих витрат часу. Залишайтесь на нашому каналі, до зустрічі